Дивіться, з першого дня, як стала ситуація складна по Авдіївці, було прийнято рішення створити оперативний штаб, який знаходився в Авдіївці, а також був створений кол-центр, який приймав телефонні дзвінки від громадян України, від областей, ті, хто хотіли допомогти гуманітарною допомогою. І цей центр координував повністю всю роботу, що знаходилось в путі, які грузи, які вантажі йшли, їх перенаправляли до Авдіївки. І коли була там дуже гостра ситуація, ми не могли запустити туди машини з тими вантажами, вони йшли на Краматорськ. Краматорський машинобудівний завод оказав нам дуже велику допомогу в тому, що ми розмістились тут на заводі. Нам виділили приміщення, дуже великі, гарні приміщення, які являються сухими, в які було розвантажено перших 5 діб, десь близько 30 машин вантажів прийшло. Прийшло з усієї України. Від Житомирщини до Херсонщини йшли вантажі. Вантажі йшли цілодобово. Штаб і склади працювали майже в цілодобовому режимі. Оперативна інформація, яка надходила з оперативного штабу в Авдіївці по тим чи іншим потребам, оброблялись оперативно в цьому приміщенні і відвантажувались грузи в тому напрямку. Функція на сьогодні оперативного штабу тут, який знаходиться на заводі, опять-таки зібрати ту інформацію, що сюди йде, обробити і відправити ті грузи по потребі. Значить, гуманітарної допомоги сьогодні надійшло близько 400 тонн. На Авдіївку відправлено 260 тонн, але ще очікується за вказівкою губернатора області Павла Івановича Жебрівського. Решта гуманітарної допомоги буде розвезена по населених пунктах, які розташовані вздовж лінії розмежування, які потребують допомоги. Те, що приходить, обліковується у відомості і заводиться все офіційно і все йде на облік. Встановленим законом порядком. Також є будівельні матеріали. У нас надходять будівельні матеріали. На сьогоднішній день відновлено, як би сказати, після обстрілів в Авдіївці відновлено 88 будинків. Це за 3 дні. Вони відновлені в плані косметичного ремонту. Це залатані дири, залатані дахи, залатані стени та вікна. Це залатали плівкою. Плівка, шифер там підбудовували, дещо підбудовували. Зроблено так, щоб людям в домах було тепло. Також плануємо відновити ці будинки. Це вже як буде капітальне будівництво, це займе трошки більше часу і плануємо також відновити капітально всі будинки, які пошкоджені внаслідок обстрілу. Зараз іде завантаження автомобілю, завантаження пілетом, яке прийшло теж по лінії гуманітарної допомоги. Це паливо для твердопаливних котлів, буде ця машина направлена в місто Авдіївку. Ось такий процес іде завантаження автомобілю. Керівництво заводу дуже велику допомогу нам надало, дуже велику. Вони задіяли всі ті підйомні транспортні механізми, які ми бачимо. Це все безкоштовно надано. Було в ті часи, коли воно потребувало. Ніхто не сказав, що все, робочий час у нас закінчився, ми пішли додому. Люди відважно працювали в ті холоди, які були, мінус 24 градуси повітря, люди працюють. З перших днів тої біди, що сталося, люди працювали в цілодобовому режимі, люди стали тим тилом, тим міцним тилом, які допомогли людям на передовій. Дуже, дуже і дуже ще раз дякую.